Україна роками намагалася звільнити свої землі за допомогою дипломатії, але в РФ цього зовсім не хотіли. Нині там немає з ким говорити, заявив президент України Володимир Зеленський під час українського сніданку в Давосі. Каже, він не знає, чи Путін взагалі живий і чи на телеекранах це він, і тим паче, чи ухвалює він якісь рішення. Зеленський також підтвердив, що мета України – повернути усі наші території, і закликав світ підтримувати нас зброєю. Наша ціль – деокупувати всі наші території. Крим є нашою землею, Крим є нашою територією, це наше море і наші гори. Дайте нам вашу зброю, ми повернемо нашу.